маленькі, зручні, з потайними кишенями сумки, у яких зручно зберігати усе, що потрібно. Багато з них вже у хлопців з ЗСУ і на передовій. А тож сьогодні будемо говорити з майстринею, яка розробила разом зі своїм чоловіком отакі унікальні сумки. І вже багато чого відправили на передову. Олена Урхова, раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Ми знаємо, що кожен ваш виріб і ось той креатив, з яким ви підходите, він завжди до потреб. Що стосується так, цих потреб, які нагальні були, і коли хлопцям потрібно було щось кудись порозкладати, причепити і зафіксувати, то ви одразу допомогли їм з цим розібратися, так? Да, ми на третій день початку війни віддали все нашим тероборонівцям, хлопцям ЗСУ, наші нагрудні сумки, і вони були дуже, неймовірно, настільки дуже раді, бо нема коли було все розпихати, все, що їм потрібно було. А там все-таки є і потайні кармани, і дуже багато маленьких кишень, в які можна було все це сховати. Я зараз покажу ближче, щоб ми могли розібратися, да, що тут є. Світлих одна кольорах. Світлого кольору, да. Залишилася ця сумка. Ну дивіться, як це все зручно. От тут є такий спеціальний такий ремінь. Який... Він регулює висоту, на зріст, на повноту. Який може причепитися до вас, до вашої спини, так, зафіксувати. Да. І ви можете прищепити його так, як вам потрібно буде, да, як буде зручно. Ось такий ремінь. Сумка, ту, яку сумки, які ви пороздавали хлопцям, зеленого ж кольору були, так? Зеленого, чорного. І навіть, ви знаєте, у нас оставалося дуже багато ярких кольорів, да? То хлопці були раді, навіть червоні позабирали, бо вони зручні тим, що вони гріють груди. А ще було... гріють груди? Там сіточка, бачите, яка? Сітка. Да. І вона дуже м'яка до тіла, і вона зігрівала. А це ж було все-таки... Холодно ще, холодно, так. Було дуже холодно, весна була холодна. От. А у цій моделі там взагалі там є потайна кишеня, от, і туди можна було і плиту закласти. З бронежилету, да, можна покласти, да, було плиту, да, навіть? Так, да, да. Ага, да, вона невелика, вона, але можна було розташувати її. Ви там, бачите, да, скільки всього можна придумати, отак, коли є потреби, коли є майстри і коли є справжні українці, які можуть допомагати один одному. Це тільки так може бути, да, у нас. Ми навіть не сподівалися, ну отак така модельця наша, вже її не перший рік, але отак вона пригодилася. Ви наче наразі знали, так? Продумували. Ой. Її. Я розумію, що не знали, але тут що, ну, так сталося, і що воно, тут, да, говорити? Якщо є потайна кишенька, якщо це щільно прилягає до тіла, да, то це буде зручно у будь-якому випадку, особливо, якщо такі екстремальні умови, в яких опинилися, да, наші хлопці, так, да, і дівчата, звичайно. Да, і дівчата, бо дуже багато теж дівчат. Угу. Дивіться, тут відщибається кишеня, сюди можна щось покласти, тут можна щось покласти велике. От, багато є різних відділів, які є всередині, ну зараз я покажу, що тут є. Да. Великий тут, відділ, да, тут там один можна все, да, сюди покласти, так? А є ще у вас варіанти, коли інші сумки, інші клатчі, де можна, да, багато знайти кишень. І там, ну, наприклад, теж та, да, ця модель, вона дуже відрізняється від цієї, і там набагато більше. Так, ну ось така є. І зараз покажемо, що ось цю жовту, де багато кишень, я вже бачу зверху кишені, да, ми можемо показати її зсередини. Вони різні, але тут, бачите, кожен окремо, кожна кишеня, і взагалі отой потайний карман, на якому я вам казала. Угу. А сюди можна зручно покласти телефон, тим більше, да, якщо він великий у вас, да, і нікуди, да, не влазить, то за розміром якраз добре, на максимальний розмір він розрахований. Тут на кнопочку застебнув і все. І, да, вже все у вас є. Тут це вже аксесуари, а сюди, да, можна покласти, наприклад, якісь шнури. А це, да, знаєте, це завжди таке, така біда. Не знаєш, куди діти ті шнури, що у вас там, так? Може рацію, може, да, щось іще, рація може бути, може, стирчати, да, наприклад. І взагалі ще ці моделі, вони ж виконані із водоотталкивачої тканки. А, вони, ось. Да, угу. От в цій моделі може промокнути тільки кишеня, яка намолені.
а все взагалі остальне остається сухим. Так, це дуже зручно, неймовірно. Так. І те, що ви продумали зараз, і як ви змогли це зробити? Ви можете, зробити? Юлечка, так зробити. Там є потайна кишенька. Тут да, потайна кишенька, да, оце да, вона. Да. Я так і зрозуміла, що ось ця потайна кишенька є, ось куди можна було покласти плиту. Все я зрозуміла. Ось так, бачите? Пані Олено, ви з чоловіком просто майстри своєї справи. Ви завжди все якісно відшивали. Чи готували ви заготовки одразу? Як взагалі народжуються ось ці сумки? Ми сьогодні побачимо в процесі, як це буде виглядати. Так, у нас є відео, але розкажіть трошки, як же це відбувається у вас? Взагалі, як вона народжується, чи як вона ізготовлюється взагалі? Народжується, а потім відшивається. Це ж все процес, в який йде від початку воно, до кінця. Знаєте, все від потреб. От ця сумка була розроблена від потреби для переміщених частин. Щоб було зручно, щоб було спрятати де документи, бо це була нагальна для нас на той час така задача. І ми думали дуже багато, от, чому їх дві з'явилося. От, вони нібито однакові, але вони дуже різні. Бо комусь не хочеться оці кишені, да? Хочеться одне відділення велике, і та потайна кишеня ну, не потрібна, а тільки отут, от, щоб спереді, щоб зручно було. І то у нас так от народилися ці дві моделі. Ви весь час прислухаєтеся до того, що вам говорять, мабуть, да. коли да. вже є робота, коли вже вона готова, то це одна справа. А коли, наприклад, ви бачите, що кишенька, наприклад, тут якраз би була в тему, то це вже інше питання, так? Ми взагалі розробляємо. Буває так, що знаєте, щось не складається. Приходять знайомі, приходять хтось щось. І знаєте, от буває сказано в добрий час. Каже, о, а мені б це б не отут, а отак би. І ти таки думаєш, о, а ти думав, що не так? От як би його зробити так, щоб було все, от, ну, знаєте, от все під рукою, все удобно, все зручно, щоб все можна було розмістити, ну, от, десь додати, десь убрати, десь. Тому, звісно, прислухаємося до наших покупців. Якщо ця сумка ось вийшла такою, комфортабельною і дуже зручною, то я знаю, що у вас і надалі продовжується відшив тих речей, які, ну, не можна сказати, що вони на такі потреби, щоб це було дуже-дуже зручно, так? Але взяти з собою, наприклад, тримати цю сумочку при собі і користуватися, це теж дуже зручно, але для іншого життя, як то кажуть, да, так? Да. Тобто це ось такі кладчі, такі сумочки невеличкі, ось як біля вас, от ця оранжева з жовтим. Це взагалі, да, це взагалі для подорожей дуже зручно. Ви не уявляєте, скільки сюди можна розмістити всього. Я уявляю, для тому дівчат. Що я ношу якраз такі маленькі розміри. І я туди, мені завжди питають, що ж у тебе там іще? Що ти ще звідти витягнеш? У мене постійно там багато чого лежить. За счет того, що форма її от така прямокутна, то дуже зручно. Всі крема там для бриючих, для миючих засобів. Дуже зручно. І вони є в різних кольорах. І чорна, ну, на жаль, сьогодні в неї нема. Так, пригощайтесь чаєм, до речі, пані Олено. Дякую. Я хотіла запитати вас з приводу наших тендітних жінок українських, які весь час знаходяться в роботі, в справах. Їм постійно потрібно мати з собою якусь сумочку, так? І так. Зараз таке життя дуже швидке. І ми розуміємо, що ми вийшли з дому і не знаємо, чи повернемось, наприклад, чи ні. Ну, зараз в справах така, війни ми повинні враховувати усі ситуації. Чи підлаштовували ви свої вироби під такі потреби? Ви знаєте, от я вам скажу так, що такі сумочки, вони більше схожі на шопери. Там, де можна більше розмістити. Їх в нас є три моделі. Одна з них сьогодні тут представлена. От, тут є і кармани, і
зовнішні, і внутрішні кармани, і є карабін, де можна ключі пристігнути, щоб не загубити. Є більш, ще більш зручні шопери, але вони... Жовто-блакитні, в патріотичних кольорах виконані, звичайно. Люди всі повинні розуміти дуже, і знати. Дуже замовляти ці кольори, бо це дуже... Знаєте, зараз... Це вже і тренд зараз, став, окрім... Да, модно бути українцем, знаєте. Це просто класно. Да, зараз модно бути українцем. Багато і різних тому, відділів. Да. Багато, і це ще чим дуже зручно, що він дуже вмістительний і він витримує дуже вагу, високу вагу. А з якого матеріалу ви його виготовляєте? Той самий матеріал, що і нагрудні сумки в нас. Угу. Той самий. Він водоотталкуючий, тобто якщо ви попадаєте в сніг, в дощ, ваші документи чи ваші речі якісь, вони зберігаються сухими. Угу. Чи є декілька етапів виготовлення? Чи залишаєте ви, наприклад, щось для розробки на наступні моделі? Тобто якусь основу, можливо, чи від шопера, так, чи від тих? Так, так, угу. Так. Да, у нас оця модель, що представлена, в неї вже є три сестри. Угу. Тобто вони... Трохи десь різні, трохи десь чимось відрізняються, але суть остається той самий. Ми бачимо вашу майстерню зараз, бачимо, як ви працюєте, відшиваєте. Чи це у вас сумісна праця постійно? Ви вдвох розробляєте усе і відшиваєте також? Чи ви вже можете розширити ваш колектив і набирати, наприклад, людей для відшиву? Так. Так, іноді нам дуже взагалі не вистачає наших чотирьох рук і взагалі хотілося б ще. У нас була, до речі, швія, але так сталося зараз в ці часи. Немає її. Угу. Так, ну я думаю, що це питання також... згідно з тих потреб, воно буде вирішуватися. Так, так, якщо треба так, буде так. Більше, то ви зможете якщо розширюватись. Якщо є замовлення, да, і його треба дуже швидко виготовити, то, звичайно, ми звертаємося до інших людей, які можуть нам допомогти в цьому. Звичайно. Пані Олено, зараз справді така ситуація, коли ми всі збирали і збираємо, так, він повинен бути цей наш тривожний чемоданчик, валізка, в якій треба, щоб все було на поготові. Ось та валізка. Чи ви собі готували і шили ту валізку окремо? Чи можете ви порадити, з якою ж валізкою треба ходити? Я вам скажу, що на своєму власному прикладі я спочатку в одну валізу підготувала. Вона була велика, незручна, я з нею походила, побігла по тим підвалам і вирішила, що ні, не буду. Це просто, ну, це просто якийсь, ти бігаєш, прибігаєш звідти вже весь мокрий, не знаєш, куди діти ту валізу. Тобто, насправді, потрібно розуміти, які в тебе є потреби на сьогодні. Яка ж валіза тобі справді потрібна, які документи ти береш із собою, які ще речі повинні бути, яка аптечка і так далі, і так далі. Тобто, все це повинно бути зручно. Так. І не важко. Так. Так. Знаєте, Юлію, я вам скажу, вже от наблюдаю за всю ситуацію, да, от, як люди бігають, як люди тривожаться. От, на мій рахунок, да, от, це таке моє мнення, що я б взагалі тримала би документи окремо від остальних речей. При собі. Може, при якраз собі. В отакій от така сумочці. Нагрудна сумочка, угу. Або бувають бананки. Це те, що зручно, що воно не сковує вам ваше... Причепив і побіг. Так, да, да, да. І ви побігли, угу. І вам не треба взагалі думати. Взагалі-то, звісно, буде більш доцільне це рюкзак. Ви в ділі, у вас свободні руки, може вам десь підтягнутися треба, да, чи десь встати, чи десь комусь допомогти. І це дуже важко, коли ви в руках біжите і несете сумки. Це незручно.
І я думаю, що не можна класти все в одну, не в одну сумку. Не можна. Тобто беремо документи при собі, тримаємо, ще рюкзачок. Це должно бути щось таке зручне, що воно біля вас. Така нагрудна, я ж кажу, чи бананка, чи щось таке, що воно завжди з вами, але не б'ється, не тіліпається, не через плече, бо це теж незручно. Ви той сумкою можете зачепитися, ви можете десь... Коли людина біжить і коли оця паніка, дуже важко себе контролювати. І контролювати, де ще воно десь зачепилось чи ні, ви не будете. Це страшно насправді, і тому я думаю, що все-таки воно повинно бути в різних містах. Ви можете там десь загубити ту сумку, і таке траплялося. Пройшло багато людей, ми допомагали і біженцям, і все, люди втрачали речі. І з ними оставалось тільки те, що було біля них, все. До речі, багато історій таких було, і мої знайомі теж розповідали, коли через кордон вони переходили, вони викидали сумки. Да. Бо йшли декілька діб, і йшли пішки, і це просто було вже, вони те, що взяли з собою, воно їм не треба було. Да. Головне, так, щоб самим дістатися. Так. І документи, все. Так, да. І більше нічого. Може, якісь там гроші, що в когось залишилося. Гроші, якісь ліки, якщо у вас, знаєте, є нагальна, там хтось сахарним діабетом боліє, чи ще що-небудь, чи алергія. Ну, без яких у вас, ви не зможете без жити. Ви не можете. І тобто, їх же ж зручно, в таку ви покладете, і ви її не будете ощущати. Ви ж не будете аптечку там цю брати з собою і тягти. От бачите, як такі нагальні потреби, вони вимагають таких замовлень. Тобто я маю що на увазі, підходів до того, що є. І тепер зараз ми вже розуміємо, що нам треба не дамські сумочки для того, щоб вийти кудись, не там підбори, а нам потрібне зручне взуття, і нам зараз потрібні зручні сумки, які прищибаються, і ми не можемо. І вони не сковують вас, і ви можете спокійно рухатися далі. Пані Олено, я вам дуже дякую за таку пропозицію, за те, що ви дали такий креативний підхід нам усім, так, де можливість дали продумати, як же краще це зробити, аби було зручно. Дякуємо за те, що допомагаєте нашим дівчатам і хлопцям на передовій, які можуть користуватися тими речами, які ви вже пороздавали, повіддавали їм і різного кольору, і зеленого, і все, що є. Ось. І вже зараз ви розумієте, що потрібно, і знаєте, як було би так зручно всім нам зробити кожен день не обтяжливим, а зробити його кращим. Тож, наостанок хочеться почути від вас побажання для нас усіх, для українців і для хлопців, дівчат, які там стоять на передовій. Будь ласка. Звісно ж, мирного неба. Звісно, щоб все це вже закінчилось, щоб ми зітхали з полегшенням, намагатися мріяти кожен день і жити повним життям. Не можна зупинятися. Життя не на паузі. Життя все одно йде і не треба. Знаєте, дехто каже, не на часі. І те не на часі, і це не на часі. На часі. Все на часі, бо це і є життя. Я вам дуже дякую, пані Олено. Справді, такі класні побажання ми всі почули сьогодні. Справді, рухаємося вперед, не зупиняємось ні на хвилинку. І розуміємо, що ми живемо так, як нам зараз доводиться жити. Ми живемо, але живемо якісно. Живемо так, як зараз потрібно і як ми всі відчуваємо це. Тож, звичайно ж, дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». А ми зустрінемося вже з вами післязавтра. До побачення.